Верховна Рада, на жаль, тільки сьогодні вранці, о 4-й ранку, ухвалила бюджет нашої країни. Ми виходили з тієї ситуації, яка, в якій опинилися. До 25 грудня, згідно чинного законодавства, мають ухвалитися обласні, місцеві бюджети. Ми згідно чинного законодавства діяли і ухвалили бюджет. Ми ухвалили той бюджет, який ухвалили. Звичайно, хотілося б краще, але ті показники, які ми маємо, вони є і позитивні моменти, є негативні моменти, але треба вносити зміни. Я сподіваюся, що ми будемо відпрацьовувати. Кожен депутат по своїх там територіальних громадах буде надавати пропозиції. Будемо, звичайно, вносити зміни і просити обласну адміністрацію, департамент фінансів внести зміни позитивні для того, щоб вони були позитивні для людей.